В спорті найголовніше об'єднатися разом і перемогти разом. Збірна баскетбольна команда Житомирщини, яка стала срібним призером на Всесвітніх іграх спеціальної олімпіади 2023, повернулася до Житомира з Берліну. У складі команди виступали 10 спортсменок. Четверо студенток Житомирської політехніки, четверо учениць Житомирської спеціальної школи та дві вихованки Кмитівської спеціальної школи. 16-річна Віталія Дмитрук, учениця Житомирської спеціальної школи, баскетболом займається 3 роки. Дівчина говорить, що бере участь в олімпіаді вперше. В Німеччині все так класно. Всі другі країни нас підтримували оплесками, фотографувались. Чи важко було перемогти? Не дуже важко, але ми перемогли. Мені сподобалось, я ще хочу в майбутньому поїхати ще. Віталія каже, що всі гравці в команді були як одне ціле. Ми з ними згуртувалися, здружилися, і об'єдналася наша команда. Враження неймовірні, тому що рівень змагань дуже високий. Відчувалася колосальна підтримка від світу в нашу сторону і відчувалася велика відповідальність, тому що ми розуміли, що на нас дуже багато уваги і ми повинні зробити все можливе, щоб довести, що Україна гідна бути тут, гідна представляти себе на такому рівні. Світлана Лесик, директорка Житомирської спеціальної школи, говорить, важко було зібрати команду, яка відповідала б стандартам спеціальної олімпіади. Адже багато дітей ще на початку повномасштабного вторгнення виїхали в евакуацію в інші країни. Тому, каже директорка, вирішили об'єднати 2 спеціальні школи області. Потрібно було дуже виважено, швидко, оперативно готуватися. Звичайно, у нас є вже давній досвід з партнерства з політехнічною Житомирською політехнікою, тому що вони знають наші дітей, ми ходимо до них в гості, Кмітівська школа ходить до них, вони до нас. Тому все ж таки ми дуже раді, що ми знайшли таких цих надійних партнерів і почали готуватися. Підготовка тривала буквально з листопада. Це дуже швидко. Вивезти дітей на таку велику арену спортивну – це велике потрясіння, емоційна нагрузка і на дорослих, і для дітей це надзвичайно також велике випробування. Але ми це достойно з цим впорались. Незважаючи на те, що у них друге місце, для нас вони переможці. Переможці, тому що вони зуміли зробити настільки крок вперед у цих змаганнях, перемогти десь свій біль, десь свої невпевненість. Ми молилися, тримали кулачки, писали їм слова підтримки. Андрій Підварко, виконавчий директор спеціальної олімпіади України, говорить, ця олімпіада є подією року. Нам є чим пишатися. Я хочу, щоб якомога людей більше знали про спеціальну олімпіаду, більше людей знали про скло людей з інвалідністю, які мають відхилення у розумовому розвитку, але насамперед вони спортсмени, які можуть прославляти нашу державу, які можуть, і ми пересвідчилися у цьому, бути прикладом для багатьох інших людей. Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне, новини, Житомир.